Не здаватися, йти далі. І з таким гаслом живе десантник Житомирщини. Хлопцю усього 22, проте він вже без однієї руки втратив її у зоні АТО. Про таких кажуть герой, бо хлопець викинув ворожу гранату із машини і врятував цим цілий екіпаж. Втім, його так само покалічені побратими переконані, що хоч і герой, проте нікому не потрібні. Наскільки вони помиляються, хлопець розказав і показав надзвичайним новинам. Упевненою ходою десантник Владислав Кузнєцов прямує до своєї частини у Житомирі. Саме звідси боєць 95-ї аеромобільної бригади минулої весни поїхав на Південний Схід захищати українські рубежі. Коли зайшов, відразу згадується все, що тут робив. Хлопці, ніхто крім нас, давайте вперед поїхали. Перший бій військові прийняли під Слов'янськом. Вже тоді солдат показав себе справжнім героєм. В лапках мирного населення кидали коктейлі Молотова на БТР. Один попав на БТР і почало горіти. Владислав також зробив такий геройський чинок, затушив, потушив цей вогонь, не дивлячись на те, щоб по ньому стріляли. Рятувати свій БТР та увесь екіпаж Владу довелося і під Лисичанськом. У липні його колона потрапила під обстріли. Командир отримав поранення. Саме коли хлопці забирали його у машину, всередину залетіла ворожа граната. Влад викинув її голою рукою. Вийшло, що разом із нею. Я зорієнтувався, побачив, що вона без речага, зараз буде вибух. Тобто вона вже взведена буквально декілька секунд. Я схопив, викинув її. Руку не встиг забрати. Командира тоді врятувати так і не вдалося. А от екіпаж вижив і саме завдяки Владиславу. Ціною свого здоров'я, своєї руки зберіг життя своїх бойових товаришів, свого підрозділу бойового, який знаходиться в батарії. Молодець. Хвала і честь товаришам. Нічого собі гордимося, йолки-палки. Не то слово. Все місце переживали, перші дні, перші місяці. А потім розбросало, а потім ми узнали, кого у нас дядька герой Молочага. Молодець, молодець, нам побольше таких. Далі були військові шпиталі у Харкові, Києві та Вінниці. Замість руки у Влада протез. Їх навіть два. Вітчизняний, косметичний. Його боєць отримав безкоштовно за державною програмою. Він ще має тут армовані пальці всередині, він може от виставлятись. Тобто, якщо якусь брати легеньку, маленьку річ, якою, наприклад, потрібно користуватись в побуті чи ще десь, він спокійно можна її тримати, і все таке. Свого каліцтва Влад не соромиться. Носить закачаними рукави форми і навіть не помічає, як перехожі задивляються на його несправжню правицю. Скільки вже катаюсь в транспорті міському, я не бачив, щоб люди там особливо так звертали увагу. Нещодавно у військового з'явився ще один протез – біоелектричний. Його привезли із Канади. Гроші на розумну руку збирали усім миром. Втім, Владислав поки що вчиться із ним жити і надягає дуже рідко. Майже все. Можу щось взяти, перенести, схопити. Наприклад, якщо це якась робота з комп'ютером, я можу там виставити за допомогою програми спеціальні пальці. І можу ними також клавіші натискати. Солдат Кузнєцов вкотре проходить смугою, де вчився стрибати із парашутом. Чи полетить під куполом ще коли-небудь, не знає, хоча дуже хоче. Хочу обратно повернутися і далі служити. Таких, як Владислав, військові цінують. І не лише за відвагу, за мужність, а й за бойовий досвід. Вони можуть передати цей досвід молодому поповненню або іншим бійцям, які знаходяться у інших частинах або навчальних центрах. І, на мою думку, вони також є корисними для Збройних сил України та нашої держави. Переживши пекло боїв і поборовши біль від душевних та тілесних травм, скалічені бійці понад усе бояться залишитися нікому не потрібними. Владислав Кузнєцов вже переконаний, продовжувати жити є для чого і заради кого. Тому пораненим бійцям бажає не втрачати віри не тільки в себе, а й у людей. Хочу сказати, що вони насамперед не втрачали віри. Тому що все-таки у нас чудові люди, які так чи інакше, воно варте того, щоб захищати їх там зараз.